me come back. Айносяк. That's why your shadow is black. Добрий вечір, чистовані слухачі. Слухайте Низьке радіо ЄДЕН, і з вами програм «Читаємо з Мігальом». Я моглистеся догадати Мігаль, сякня звати, і я ведучий цього програма, яка я сам придумав. Я придумав приходити сюди читати книжки, бо я розумний, гіся каже. Но, дуже давно смеся не чули, дуже давно не було ніч інтересного. Насправді, цей гід був дуже сухий на цю передачу, і були на то причини. Із роботу сильно не полівило, або думав, що я не можу далі відкладувати. Треба з вами заприказувати. Нижня книжка, яку вам хочу порекомендувати, продемонструвати та й маленько почитати, кличеться «Мова меч». Як говорила Радянська імперія. Авторки Євгенії Кузнєцової. У цій книжечці описується як було із язиками у Совєтському Союзі за цілий час його екзистування. Якимся жило, якимся умирало, не без того, як то ті язики ся міняли, як ся домак справували. Значить, треба розуміти, і це був час від зачатку 20-го сторіччя, фактично, від закладення Совєтського Союзу. І то ще був такий досить буремний час, коли многі бесіди лише діставали свою кодифікацію, а ведь їх заставляли дістати кодифікацію не без того. Тося відбувало ушитко під патронатом самого Совєтського Союзу. І ясно, тут і вшиткі кодифікації, і тут і вшиткі зміни у тих респективних язиках відбувалися. Гіся каже, партія пише. Так мало бути, так воно ся й відбувало. Тут зась маємо ситуацію, що многі язики корінного населення Сибірі, наприклад, діставали там спочатку кодифікацію латинкою, бо у 20-х роках Союз визирав ще таким дуже інтернаціональним, і навіть думали, що низько завтра вже перейдемо на есперанто, вже всі ваші язики і так будуть нетрібні, або тепер на скору руку кодифікуємо латинку, бо це було легше інтегрувати з цілим світом. Далі пак через годи, то вже а чи вже коли Сталін прийшов, може ще перед тим, смисл у тому, що вже у кінці 30-х вже переходили назад на кирилицю, бо всяк мусей було, і там вже читалося парадигма поміняла була. Уже нитко не планував переходити на есперанто, вже було ясно, що швидкі мають перейти просто на російську бесіду. І це так, скурта моє відіння, за щось всі в книжці розказує. Як я домак за цю авторкуся дізнав, я на ютубові натрапив був на якісь відео з рубрики якраз «Мова меч». Значить, авторка у процесі написання цієї книжки викладувала на інтернет-відео за якісь конкретні розділи цієї книги, ділилася якимись своїми думками за то швидко. І, всякимся за неї дізнав, що така книжка домак є, паким уже і декілька других її книжок дістав у свої руки. Низько поговоримо за книжку «Мова меч». На зачаток, а у мене, між іншим, підписана копія, яка не у многих є, не можуся не похвалити. Зачитаємо дякування. Цю книжку присвячую Михайлові і Степаниді Батуринцям, народженим поза Україною в Російській імперії, в російськомовному оточенні, які, попри всі поневіряння ХХ століття, зуміли зберегти власну мову і передати її нащадкам. Дякую їхній дочці і моїй бабусі Раї Батуринець-Морозюк і мамі Тетяні Морозюк, які власним прикладом показували, що можна не соромитись своєї неідеальної мови. Дякую дідусеві Андрію Морозюку за український прапор у дворі і Марічці, яка перестала соромитись раніше за мене. Завдяки вам я у власній сім'ї говорю рідною мовою.
Дякую моїм підписникам на Patreon і всім, хто протягом роботи над цією книжкою продовжував мені казати, що ця робота важлива і потрібна. І всім, хто працював над тим, аби ця збірка стала книжкою. Дякую Збройним силам України, що ця книжка вийшла у незалежній Україні. Вічна пам'ять і шана всім, хто склав голову у боротьбі з Росією. Переможемо. Далі. Передмова. У вас у руках книжка, що мала вийти у березні 2022 року. Натомість 24 лютого Росія зробила чергову, сподіваюсь, самовбивчу спробу відродити свою імперію, якої без України існувати не може. Війна паралізувала не тільки видавничі процеси, а й нашу здатність зосереджуватись на чомусь іншому, окрім неї. Та якщо ви тримаєте в руках цю книжку, паперову чи електронну, це означає, що ми, попри все, змогли її завершити. Російська імперія здатна існувати тільки перетворюючи на згарища інші країни і виймаючи душу з інших народів та інших культур. Душа народу – це передусім його мова, тому так важливо розуміти інструменти нищення мов і те, як влада і її народ з пустими імперськими амбіціями їх застосовувала і продовжує застосовувати на практиці. Розуміння і усвідомлення стратегій вивчення єдиної мови імперії – це перший крок до імунітету проти цих стратегій. Неможливо подолати травму, не усвідомивши її. Можна вважати, що в цій книжці зібрана сотня аргументів для того, щоб говорити про мови в Російсько-Радянській імперії і розуміти, що нічого саме собою не складається історично. Все складають люди і часто їхні наміри лихі. Но, тільки у передмові хочу вчинити паузу. Айно, усі в книжці стівка розділів, значить 101, кіть. Никати у зміст, айно. Йой, перебачте. Осінь, погода така, що 101 розділ, айно, так є. І я би насправді хотів зачати з кінця. Я не буду читати із зачатку, я прочитав 1, 2, може 3 розділи із того, що лично мене боліло. Наприклад, дійдемо докіть. Зайдемо з 97-го. Радянські імена, антропонімічний вибух. Ото у нас 327 сторінка. Значить, радянські імена. Туйка на вступове пише такое. Она уговорит Колю внука назвать Владлен. Очень красивое имя. А внучку Нинель. Имя изящное, французское, и в то же время, если читать с конца, получится Ленин. Хочете, б вашого дітвака звали Ленін на спак? Ну, добре, перебачте. Будемо читати, що написала сама авторка. Держава за новим радянським законом не тільки відділилась від церкви, а і зайняла її місце. Хрестини замінили новим радянським обрядом – октябринами. А для вибору імені церковні календарі з днями святих, згідно з якими часто називали дітей, замінили радянськими календарями, і замість святих покровителями новонароджених тепер були радянські лідери, партійні діячі або навіть просто явища радянської епохи. Так у радянському календарі пропонували назвати дитину на честь страйку британських залізничників Желдорою, а двійняк, народжених на річницю революції, рекомендували назвати Рево і Люція. Назвати дитину Рево у теперішніх реаліях, то було досить весело. Перебачте, читаємо далі. Один із радянських дослідників, намагаючись показати неймовірну лояльність місцевого населення до нового устрою, заявляв, що вже в 1923 році половина людей у Донському регіоні назвали своїх дітей новими іменами. Сучасні дослідники, проте, вважають цю цифру значно завищеною і наводять показник до 10% нетрадиційних імен росіян у 20-ті роки. Нові ідеологічні імена розділяють на кілька категорій. Наприклад, імена на честь вождів та організаторів народних повстань у різних епох та країн. Спартак, Марат, Робесп'єр, Герибальді, Уот, Томас. Ого, у нас теж Томаси були, а й помаленько іншики. Для дівчинки Мора, на честь Томаса Мора. Інша категорія включає імена, що походять від Леніна. Вілен,
Вилянин, Виль, Владилен, Виулен, Виулен то Владимир Ильич Ульянов Ленин. Господичку, ім'я, абревіатура, Беня біг. Вілора, Ленера, Ленінська ера, тощо. Дуже цікаво, що можна було називати дітей просто Ленін. Точно так само, як в ранньому християнстві було табу на... перебачте, дуже цікаво, що не можна було називати дітей просто Ленін. Точно так само, як в ранньому християнстві було табу на власне ім'я Ісус. До третьої категорії входять імена на честь цілого радянського пантеону революціонерів, включно зі Сталіним. Енгельсіна, Маркс... на відміну від Леніна, табу на ім'я Маркс чомусь не було. Маель, Мела, Меліс... Меліс, ото Маркс, Енгельс, Сталін, Ленін і Сталін, господичку. Були і складніші імена, як от Роблен, родився бить ленінцем, чи Еділ, ета дівчинка імені Леніна. Господи, зашквар, кіть якое слово сюди парує. В окрему категорію виділяють імена, які пророкують світову революцію. Ревмір, Ревпуть, революційний путь, Револа, революційна волна, Ремізан, революція мірова занялась, Рем, просто мірова революція, Всемир, всемирная революция, Демир, даешь мировую революцию. Коту бій дасть. Вони нагадують радше заклинання та наголошують на тому, що СССР не збирається триматись у власних кордонах, а як месія планує захопити весь світ. Проте у 30-х роках концепція змінилась. Тепер вже заговорили про комунізм в окремо взятій державі, а вчорашні ідеологи та революціонери почали пачками йти на розстріли. Найбільш проблемними були такі імена, як Лентрозина, Ленін, Троцький, Зінов'єв чи Аїр, Олексій Іванович Риков. Після розстрілу Троцького, Зінов'єва і Рикова, відповідно, люди з цими іменами, чи батьки, які назвали так своїх дітей, опинились у скрутній ситуації. Ці розстріли разом із розумінням, що світова революція ставиться на паузу, і підштовхнули до затихання антропонімічного вибуху. Проте носіїв нових революційних імен можна зустріти і досі. Це конець цього куртого розділу, або я мушу поїсти, у нас уже у пізньому етапі Союзу айно були овливлені і імена. Айно, як дуже шиковно кожний Митьо став Дімом, як дуже шиковно кожний Мигаль став Мішом. Хоч тут не дуже справно буде, бо Міша було подакде у нас рідним. Або айно, многі імена морфували руну в таку форму, у яку їх було чути по телевізорові. Не Іван, а Ваня, не Василь, а Вася і так далі. Много наших традиційних імен перечинилися у іншу форму. І сталося то не просто так. Добре, а ми кукнемо, який би іще нам розділ прочитати. Такий добрий. Тут ще в кінці щось таке інтересне, як мені було упало в око. Руно на 300-й сторінці, 88-й розділ. Образ українця в радянському державному гуморі. Значить, був державний гумор, ви сте розуміли. Тільки шиковненько і знайдемо. І це сталося актуально і до днес. Образ українця в радянському державному гуморі. Якщо анекдоти – це жанр низовий і спонтанний, що відображає вже усталені уявлення людей про життя, то гумор на телебаченні і в пресі покликаний ці уявлення формувати. Особливо, коли йдеться про контрольований цензурою гумор у тоталітарній державі. Лариса Масенко наводить гумористичний дует
Штепселя і Тарапуньки як приклад гумору, який демонструє меншовартість української мови у порівнянні з російською. Штепсель – високий та інтелігентного вигляду чоловік, правильних поглядів, інтелектуал. Його україномовний колега Тарапунька хитруватий і недалекий. Штепсель, як старший товариш, мусить йому терпляче пояснювати, як поводитись, як чинити варто, а чого робити не треба. Тарапунька ж дещо недорадянський громадянин, хоче влаштувати кумів на роботу і взагалі всіх перехитрити. А Штепсель змушений наставляти його на праведний шлях. Цікаво, що така стратегія вибудовування взаємодії між російським інтелігентом та україномовним простачком прижилась настільки, що активно експлуатується і в пострадянському просторі також. За прикладами далеко ходити не доведеться. Одне з найпопулярніших свого часу гумористичних шоу в Україні «Вечірній квартал» її активно застосовувало. Високий гумор виключно російськомовний, а всі низові, недоумкуваті персонажі україномовні. Таку ж стратегію застосовують в російському гуморі, де роль неросійськомовних недоумків виконують персонажі із так званих дружніх республік на зразок Таджикистану. А туйка хочу покласти на паузу і розказати, що, так 10-15 годин назад руно та сама ситуація була і туй у нас в Ужгороді на сцені Закарпатської ліги КВН. І це тепер кажу в домайдановські часи. Російська бесіда теж була домінантна у Закарпатській лізі КВН з декількох причин. За перше, бо КВН, в принципі, був домінантний в плані, російська бесіда була, в принципі, домінантна якраз у КВНі глобально, а значить і в його таких локальних галузках, якої Закарпатська ліга КВН теж. І був такий дуалізм не лише з українською бесідою, а й з словацькою, мадярською і русинською теж. Даже було, як би то казати, внутряково, одну поміж самими гумористами, яких їх можна було так назвати, нас можна було так назвати, я там теж був, була навіть така не рубрика, а стиль, такий прийом, як пацканьовщина. Пацканьовщина, бо то були фіглі за село. Або то не були навіть фіглі, то були просто кривляки по-русинськи, а ватігіся каже по-закарпатськи. І це дуже довго не відходило. І може і я таким теж грішив у свої молоді, зелені, неукріпші роки спозад свої личної невошколованості, можна так поїсти. Тепер старався так не робити. Просто вам кажу, така домінація ся усокотила буквально до дня вчорашнього, який застали ми усі. Читаємо далі. Нормальна іноземна мова в таких шоу, як і в радянських анекдотах, не звучить. Достатньо акценту і кількох низових слів. Наприклад, в адаптації американського серіалу «Моя прекрасна няня» персонажка Віка – типова представниця низової культури на тлі інтелігентної російської родини, на яку вона працює. Вона родом з Маріуполя, нині знищеного москалями. Її українське походження видає кличний відмінок «мамо» та слово «шо». Цього для демонстрації українськості глядачам достатньо. Флагманом локального гумору в Україні під радянською владою був журнал «Перець». Там викристалізувався гумористичний образ українця. Українців переважно зображували за допомогою національного вбрання та закінчень прізвищ на «ко». Офіційний радянський гумор прагнув підкреслити відсутність глибинної різниці між різними радянськими етносами. Тому національності можна було розрізнити хіба за характерними прізвищами чи за місцем проживання або народження персонажів. Однак і в «Перці» українці поділялись на дві категорії. Хороші українці були звичайними радянськими громадянами, а погані були націоналістами. По суті, це дуалізм свій-чужий. Радянські українці мали спільні з рештою громадян СРСР пороки. Висміювався алкоголізм, лінощі, невихованість. Проте все це можна було виправити. Загалом в СРСР була віра в суспільне виховання. А от націоналістів подавали як абсолютно безнадійних
елементів, що відрізнялися від звичайних радянських українців. Тут з'являлись і жупани, і національна символіка, як от тризуб, жовто-блакитний прапор чи булава. Епітетів для неправильних українців теж не бракувало. Желтоблакитники, зборище, петлюровські задріпанки, націоналістичні виродки, плем'я, Іуда, а хвости тощо. Господи, які слова паскудні. Чужі українці і говорили українськіше, так сказати, ігноруючи радянську, шаблонізовану, нормовану і таким чином демонструючи свою ворожість усьому радянському. Сам Бандера вигукує у перці: «Ой, бодай йому холера!» Ну, сякий, видите, був інтересний час. І у нас то направду не сильно все пропало. Мені ся видить, одна із важних цілей цієї книги у тому, б указати нам, самим читачам, а пораз і слухачам, ось сі болячки, котрі тоталітарна система приживляла своєму народові декадами, цілими поколіннями, вони б нікуди не пропали в момент, коли Радянський Союз такий щез. Бо в 91-му році, у сектемброві, діти пішли в школу, і учительки в них були тут ті самі, котрі перед тим 40 років пахали при Совкові. І так само з родинами, так само і з шелеякими інституціями, вони се не перероджують за день. І ця книжка тручать нас порозуміти, що ті болячки у нас іще суд. І нам треба гадкувати, аби ми їх за хвіст імели і стали їм на шию. Аби ми ся того знебили. Доста мені було приказувати самому від себе. Треба прочитати ще якийсь розділ. Давайте туди перший розділ раз прочитаємо, бо там на початку теж було доста добре, аби сте цілком розуміли, як ото було. Я епінці із чогось якого і зачинав розказувати. Перший розділ. Чи було мовне розмаїття початковою цінністю Радянської імперії? Так. Після розпаду Радянського Союзу минуло кількадесят років. Свідки Радянської імперії, особливо її початку, відходять у небуття. Минуле розмивається, підмінюється викривленим часом чи сприйняттям спогадами. Якщо у пізні 80-ті та 90-ті роки ХХ століття на тлі відкриття архівів був сплеск дискусій про істинне обличчя радянського тоталітаризму, то зараз маятник хитнувся в іншу сторону. І соціалістичне минуле, віддаляючись у часі, все частіше вабить гаслами про культурне розмаїття та рівність. У дискусіях на ці теми згадують і мовні свободи також. Тож, чи була повага до інших мов та культур засадничою цінністю Радянського Союзу? Ідея про національне, мовне та культурне розмаїття СРСР, що став Російською імперією з новим обличчям, була після революції 1917 року радше вимушеним кроком, аніж ціллю більшовиків. Перші роки існування СРСР показують ту розгубленість та відчайдушні спроби утримати разом всі народи колишньої імперії на нових засадах. Ці спроби коливались між самовпевненістю та страхом, завоюванням та поступками, що змішались у всеохопну тривогу, яку поділяють усі колонізатори. Більшовики мріяли про унітарну радянську пролетарську державу з єдиною панівною мовою, проте реальність, що відкрилась перед ними, аж надто відрізнялась від уявної утопії. Більшовики не розуміли, як у буквальному сенсі, так і в широкому, десятки колонізованих народів, включно з тими, які нині входять до складу Росії. На початку ХХ століття розрив між мовою міста і села був величезний. Діалекти самої ж російської мови настільки відрізнялися, що це ускладнювало спілкування навіть між різними регіонами, не кажучи вже про міжнаціональні контакти. На місця відправляли посланників комунізму, але засланих
але засланих пропагандистів, по-перше, банально погано розуміли, а по-друге, не сприймали, асоціюючи агресивне проштовхування нових ідей російською мовою із цариською політикою. Навіть там, де російську знали, більшовицької говірки осягнути були не в змозі. Пропагандисти любили говорити гаслами, заплутаними іншомовними словами та абревіатурами. Матеріалізм, діалектика, оргбюро. Якраз і вчора Зайсе говорив за всі районо, облвиконкоми, це все. Тако се придумав. Нащо? А се були, чуєте, бульшовики. Цих слів ніде, окрім осередків більшовиків, не чули і не сприймали. Тому згодом почався рух до творення простішої російської, яка б не нагадувала тарабанщину. Завели розмови про об'єднання села і міста, так звану смичку. І невдовзі вже рапортували про неабиякі успіхи і досягнення у взаєморозумінні міста і села. При цьому в першу чергу йшлося про взаєморозуміння російського міста і російського села. У мові радянського бідняка, хоч і знайдемо ще неправильну вимову, а часом і неправильний вжиток міських слів, якось ЗАГС, комсомол, залишки шанобливо приниженого стилю, але переважно це буде мова, що змикається з мовою пролетаріату і хоч першочергово відсталої його частини. Але якщо такі проблеми взаєморозуміння були між російськими регіонами, між людьми, які говорили однією мовою, хай і з регіональними відмінностями, то як було можна утримати в Радянській імперії решту регіонів в умовах страшного браку двомовних більшовиків та кадрів, які б викладали російську та пропагували нові більшовицькі цінності? Більшовики зуміли захопити владу на місцях, в тому числі і завдяки номінальним гаслам про свободу національностей. Проте пізніше зіткнувшись з реальністю, вони вже не мали іншого вибору, окрім як справді звернути увагу на національні рухи та їхніми ж руками посилити вплив центру на місцях. Почалась політика коренізації та доба проголошення поваги до національного та культурного розмаїття народів, яка все одно завершилась російським шовінізмом, про що ми поговоримо пізніше. Мова поруч із національними костюмами стала головним атрибутом цього культурного розмаїття завдяки своїй нейтральності. СРСР руками пропагандистів та фахових лінгвістів узявся за розвиток мов, так зване мовне будівництво, яке для різних мов закінчилось по-різному. Дотепер звучить аргумент про те, що СРСР та Сталін особисто переймались культурним та мовним розмаїттям, але не часто у нефаховому середовищі згадують передумови цих рішень та постулатів. Обивателю переважно бракує розуміння того, що свобода національності ніколи не була серед основоположних ідей радянських більшовиків. Про свободи та права різних народів заговорили через об'єктивні обставини – слабкість, тривогу і страх не втримати імперію разом. Тут, ясне діло, до цього розділу хочу додати підсвітку від себе. Значить, результатом цього мовного будівництва, тут було оповіджено, стала така кодифікація і, як би то повісти, боготворення такого літературного стандарту і ганьба, накладена ганьба на людей, котрі тим літературним стандартом говорили не дуже добрі, а просто говорили іншим діалектом бесіди, котрий ся читав від того літературного стандарта удрізняв. І то та ганьба теж переслідує нас. Никите, це книжка така доста читава на 300 плюс сторінок. У ній 100 розділів за таку дрюблю, туй за сесе, там за то. І я много сесе читаючи, читав паралелі із ту ситуацію, у якій ми тепер, кажу конкретно і за руснаків теж, не лише за глобально цілий спадок Радянського Союзу. І сесе мене силує вам, слухачам та й будучим читачам, цю книжку знайти і прочитати. Вона вам поможе порозуміти
много чого інтересного, що ся діє у вашому животі. Коли ви смієтеся з когось, тако неправильно, не за правилом, бо у слові правильно у слові правильно корінням є якраз слово правило. Не ось як добрівать, не добрі, а як буде правильно. Коли якось неправильно десь покладе наголос, а ви се з нього засмієте, подумайте, чогося так стає. І тако одобряв у таких глобальних масштабах цякое ховання. А я видав на низьке буду кінчати. Я вас хотів лише заінтересувати. Я не безуся вам цілу сесю книжку прочитати, то буде маленько несправедливо по відношенню від авторці і від видавництва. Ви буде много май інтересно, кіть ви свою копійку подержите сесю авторку, а взамін дістанете дещо добре. Кроме того, нагадую вам, ось кіть у вас буде пару копійок на книжечку, та може у вас буде ще пару копійок. Заверечи нашим хлопцям та дівочкам на фронт, котрі тепер нас усіх сокотять в імперії, за яку туй, але цілу книжечку ми написали. Ой, так їм се оповів, гиби я ту книжку написав. Ні, це неправда, сяк не було. Хоч я Євгенію Кузнєцову подержу на Патреонові і вам теж ражу. Вона там розсила шеліякі свої майкурти оповідання і другі всякі матеріали. Це не є єдним лише її творінням, і я би радив поінтересуватися за другі теж. То що, на низьке видав буде конець. Слухали сте програм «Читаємо з Мігальом» на Радіо 1, а далі я вам включу якусь музичку, яка тут бавилась перед тим, та й будемо собі добрі. Будьте здорові.